Так званий ковідний пузир Олімпійського селища в Токіо вже порушено. Про це заявив місцевий експерт у галузі охорони здоров'я Кензі Сібуя. Це, за його словами, може призвести до масштабного поширення COVID-19 серед населення Японії. Відвідувачі, спортсмени, журналісти, делегати, звичайно, повинні перебувати всередині так званого пузиря, але він не працює належним чином. Очевидно, систему порушено, бо є певна взаємодія між гостями та відвідувачами, а також місцевими жителями. У неділю в Олімпійському селищі виявили першого хворого на COVID-19 серед учасників ігор, а там проживатиме понад 11 тисяч спортсменів. Вони не можуть відстежувати пересування людей і немає 14-денного карантину для спортсменів та журналістів. Теоретично, якби вони могли реалізувати всі заходи, то пузир би працював, але цього не зробили. І щодня по телебаченню і в інтернеті показують відео з людьми, які просто ходять куди хочуть. Голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах минулого тижня зазначив, що тестування і карантинні правила зводять ризик передавання вірусу від спортсменів жителям Японії до нуля. Однак експерт зазначає, що реальна ситуація прямо протилежна і що Японії загрожує новий спалах через поширення заразнішого і смертоноснішого дельта-штаму. Він також висловив жаль, що Олімпійський комітет належним чином не підготувався і не вжив усіх необхідних заходів. Якби він це зробив, то, на думку Сібуї, ігри проходили б з глядачами. Це канали з плавучими островами або чинампами, які вперше з'явилися тут ще за часів ацтеків. Він розташований у знаменитому районі Сошемілко в Мехіко. Місцеві жителі очищають водну артерію від сміття і водоростей. Так чинампи залишаться життєздатними. Для фермерів це означає, що вони зможуть і далі вирощувати сільськогосподарські культури на чинампах, а також продавати свою продукцію. Ацтеки будували чинампи в заболочених низинах біля нині зниклого озера Тескоку. У сезон дощів вони перетворювалися на плавучі острови, на яких можна було й далі вести городництво. Зараз про Тескоку нагадує лише мережа каналів у Мехіко, але чинампи досі важливі для фермерів. У мене працює 5 осіб із 5 сімей. Уявляєте, що буде з нами, якщо плавучі острови зникнуть? Хто підтримає всі ці сім'ї? Чинампам загрожує забруднення води в каналах і розростання Мехіко. У цьому місті живе понад 9 мільйонів осіб. Не знаю, можливо, ми станемо останнім поколінням, що відновлює цю територію. Сільське господарство в Сошемілко дуже продуктивне і приносить фермерам багато користі. На жаль, уряд нам мало допомагає, але ми постараємося зберегти цю землю. Плавучі острови століттями допомагали прогодуватися жителям давнього міста Теночтітлан. Розквіт цієї форми городництва припав на період із 600 по 900 рік нашої ери. Район Сошемілко з його каналами і чинампами додано до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Це має привернути увагу молоді до новинок автопрому. Чекайське моторшоу 21-го року вперше проходить не лише в приміщенні, але й просто неба. На нинішньому автошоу менше майданчиків, але більше взаємодії. Гості можуть випробувати позашляховики на спеціальних смугах перешкод. Екстремальні тест-драйви проводять професійні водії. Це більше схоже на свято з усілякими атракціонами. Це неймовірно, коли їдеш угору, а потім спускаєшся вниз, погляд то впирається в небо, то прямо в землю. Це по-справжньому весело. Для випробувальних поїздок доступні позашляховики Ford, Jeep, Chevrolet, Lincoln, Dodge та інших брендів. Гості порівнюють такі тест-драйви з американськими гірками. Я не злякався, бо бачив, як інші беруть участь у випробуваннях. Тому я подумав, що теж зможу. Але досить незвично сидіти в машині, яка перебуває під таким кутом. Цього року чекайський автосалон перенесли з лютого на липень. Водночас багато компаній проводять лише віртуальні презентації. У таких умовах інтерактивний формат для гостей виставки набуває особливого значення. Крім випробувань позашляховиків, вони ще можуть узяти на тест-драйв інші автомобілі. Чекайський автосалон – одне з найбільших моторшоу Північної Америки. До пандемії він щорічно приваблював понад мільйон глядачів.
Два десятки кіз знову приїхали на Мангеттен виконувати важливе завдання. Їм треба очистити парк Ріверсайд від густих бур'янів. Вони з'їли японський спориш і виноградівник уссурійський, відживилися шипшиною, легко освоїли важкопрохідну місцевість позаду мене і без вагань проковтнули отруйний плющ. Цей спосіб боротьби з бур'янами стає в парках міста дуже популярним. Подивитися на роботу рогатих помічників приходять десятки людей. Маленькою я ходила до контактного зоопарку, і там був один козлик. Його звали Сеймур. Це був наймиліший цапик у світі. Він дозволяв себе гладити, і це було так мило. Обожнюю кіз. Вони милі, добрі тварини, і від них лише користь. Вони дають прекрасний козячий сир. Свійська коза – це чудово. Раніше від бур'янів позбувалися за допомогою хімікатів. Потім дійшли висновку, що кози – це екологічніше рішення. Крім того, що вони милі, вони не лише з'їдають багато зелені, але ще й нейтралізують насіння. Тобто рослини не з'являться наступного року. Це лише перший день роботи армії рогатих. З 24 тварин залишать 5. Вони до кінця літа щодня їстимуть бур'яни. Потім за допомогою загальнонародного голосування оголосять переможця. Пелікан із кличкою Джонні гордо розгулює національним парком Дів'яка Каравасте, що в Албанії. 3 роки тому це місце стало для нього домівкою. Тут за 90 кілометрів від столиці Тирани розташований центр відновлення птахів. Він єдиний в Албанії і на Балканах загалом. Джонні потрапив сюди через травму і не може літати. До туристів уже звик. Ми приїхали сюди, бо тут дуже мальовнича природа і є види, які вимирають. Це не та природа, яку можна побачити в інших регіонах Албанії. За даними регіонального агентства охоронюваних територій, за час пандемії пар пеліканів, здатних відтворювати потомство, у цій лагуні стало на 20% більше – 85%. Загалом тут мешкає около 260 видів птахів, а також розташована єдина гніздова колонія кучерявих пеліканів в Україні. Вони тут із грудня по середину літа. У всьому світі ці птахи належать до уразливого виду. Ще 100 років тому тут було 250 репродуктивних пар кучерявих пеліканів. Їхня кількість різко зменшилася на початку 2000-х років. Тоді пар залишилося всього 19. До цього призвело головно те, що їм стало нічого їсти. У регіоні процвітало рибальство. Відновлювати популяцію почали у 2014 році. Затишшя під час пандемії пеліканам теж посприяло. Вони розмножувалися ще активніше. Однак тоді ж тут стало вдвічі менше туристів, що скоротило фінансування центру. Затоплення прибережних територій – гостріша проблема, ніж вважали раніше. Про це свідчить нове дослідження НАСА. Згідно з ним, у містах, що стоять на узбережжях, протягом наступних 10 років повеней значно побільшає. Раніше вважали, що проблема серйозно посилиться приблизно через 80 років. Обстежили здебільшого узбережжя США, однак висновки актуальні для всього світу. У цьому і наступному десятилітті ми побачимо, що повені, які ми спостерігаємо зараз, стануть нормою. Нам доведеться навчитися із цим жити, адаптуватися, щоб прибережні громади могли вести нормальне життя. Особливу увагу приділили явищу, яке називають коливанням місяця. Це пов'язано здебільшого з орієнтацією місяця щодо Землі. Буває, що вплив, який здійснює супутник на коливання припливів, має тривалу циклічність – приблизно 20 років. Ми виявили, що цей вплив збігається з підвищенням рівня моря. Так очікуємо повені з 2030 по 40-й рік.
Дослідження НАСА збігається з іншими прогнозами щодо підвищення рівня моря. Так, згідно зі статтею в Nature Communications, особливо вразливими перед повенями будуть тропічні країни. І постраждалих від цього лиха може виявитися вдвічі більше, ніж вважали раніше. Річ у тім, що 62% низинних територій суші перебуває в тропічних регіонах. Загалом 30% розташовані в Азії. Учені вважають, що до 2100 року рівень світового океану підніметься на метр.